Кабінет міністрів розглянув проект бюджету на наступний рік. Згідно з ним, ВВП країни у 2013-му зросте на 4,5%, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Тож уряд розраховує, суттєво зростуть доходи бюджету з нинішніх 350 мільярдів гривень до 500. Це дасть можливість надати бізнесу податкових пільг на 71 мільярд. Зокрема, зменшить на 2% ставку податку на прибуток до 19. Ще 23 мільярди витратять на перерахунок пенсій громадянам, які вийшли на відпочинок до 2008 року. Пенсії ж військовослужбовцям обіцяють підняти на більш як 10%. Матусям також пророкують збільшення виплат по народженню дитини майже на 9%. За перше немовля 30 тисяч гривень, за друге вдвічі більше –